Вітаю! Ви дивитеся ті ще новини на Медіаінформ. Шлях з квартири на вулицю і назад для мешканців будинку по Базарній 102 можна назвати справжньою пригодою. Уже кілька років сходи між поверхами перебувають в аварійному стані. Навіть постраждалі є, а комунальники не квапляться вирішувати проблему. Раптом сама вирішиться. Ось такі ті ще новини. Базарна 102 – на перший погляд звичайний будинок, яких на Молдаванці багато, нічого в ньому примітного також немає. Ось тільки варто зайти в під'їзд, як ви опиняєтеся в готових декораціях для зйомок фільму про війну. Сходи не просто в жахливому стані, вони розвалюються на очах. Мешканці вже звикли щодня підніматися і спускатися по аварійних сходах. А всі звернення в ЖКС так і залишилися без уваги. Тим часом з місяця в місяць ситуація тільки погіршується. Заповзятливі бездомні навіть залізні перила зрізали і здали на металобрухт. І лазили бомжи, ну метал воровали, от це, оторвали ці от перила. Я не присутствував, це третього етажа жінка. Перила комунальники все ж відновили, але тільки після того, як один з мешканців досить серйозно постраждав. Оступившись, чоловік не втримався і пролетів два поверхи вниз. Сусіди одразу викликали швидку допомогу. Перелом черепа там множество, ушиб носа. Радіон провів лікарні після нічного повернення додому цілих 3 тижні. Того вечора згадує з тремтінням в голосі. Зізнається, намагається швидше все забути. Хоча, судячи з усього, йому це вдасться не скоро. Я спускався в темноті, наступився трохи на край, край ступеньки відколовся, він упав з цього прильоту на цей, з цього на цей. В результаті у нього треснув череп, витікала через нос околомозгова жидкость. На операцію в госпіталі воєнним потребували, як я слышав, $5000. Мешканці зізнаються, що побоювання викликають не тільки сходи, але й весь будинок. Штукатурка з нього обсипається навіть від вітру. А ночами можна почути, як йдуть тріщини. Або пояс. Ну, скоро весь прильот піде. Люди все ж сподіваються, що на них чиновники звернуть свою увагу і не допустять руйнування будинку. Навіть черговий раз залишили свою заяву на сайті єдиного центру звернення громадян. Ось тільки поки це нічого не дало. «250 кілограмів важать деякі авіаційні бомби, мотоцикли і великі свійські тварини. А ще саме таку гігантську кількість кокаїну наркоторговці спробували завезти через порт Южний. Подальшому розповсюдженню наркотиків завадили прикордонники, спільно із іншими правоохоронцями. Ось тільки спроба виявилася вкрай невдалою». Зовні непримітні та безневинні контейнери з картинками собачок та гіпопотамів. Здавалось би, нічого особливого, якщо не знати ціну того, що в них зберігається. А вона сягає 1,5 мільярда гривень. Можливо, таке тільки в одному випадку – у брикетах кокаїн. 256 кілограмів цього наркотику одеські прикордонники затримали у порту Южний. Ця партія рекордна для Одещини. Ви знаєте, що наркосиндикати діють дуже зухвало. Вони постійно міняють схеми, міняють напрямки, приховують в різний спосіб наркотичні речовини, щоб доставити їх до кінцевого отримувача. Значить, у 2010 році це були затримання, нагадаю, в печах для плавки. Цю партію кокаїну знайшли на еквадорському судні, яка перевозила банани. Суховантаж оглядали не випадково. Від міжнародних партнерів надійшла інформація, що до України прямує велика партія наркотиків. Кінцевим пунктом призначення цього товару були країни Західної Європи. Але частина могла поширюватись і серед українців. Дійсно, вилучений кокаїн, якби потрапив на територію нашої держави і був розповсюджений нас, то це би було
біля 1,5 мільйона доз громадян, які би могли вжити цей кокаїн. Всім відомо, що наркозлочинці, трафіки використовують нашу державу не тільки як транзитну територію, а й розглядають як ринок збуту. Усіх причетних до транзиту вже затримано. На них відкриті кримінальні провадження. Поки що деталі справи не розголошуються, тому невідома ані кількість затриманих, ані їх громадянство. Оприлюднена тільки стаття, за якою будуть проходити зломисники, і те, що їм загрожує 12 років позбавлення волі. А от подальша доля кокаїну менш очевидна. Це є товар, якого обіг обмежено. Він не може використовуватися в будь-яких цілях. Звичайно, він має бути знищений, але якась частина за рішенням суду може використовуватися потім для тренування спеціальних собак і в правоохоронних цілях. А в основному вся його маса має бути знищена. Наразі слідчі дії тривають, з'ясовуються усі обставини правопорушення. Правоохоронці запевняють, більшість деталей вже відомі, неочевидним залишається тільки одне. Скільки ж таких партій все ж таки не вдалося затримати вітчизняним митникам? Одеса активно готується до курортного сезону. Озеленюються території, приводяться до ладу місця загального користування, скоро запустять фонтани. Не забули і про пам'ятки. Розпочати вирішили із справжнього символу Одеси – генерал-губернатора Михайла Воронцова. Постукали молотком і окропили водою з миючими засобами. В Одесі почали приводити в належний стан пам'ятник генералу-губернатору Михайлу Воронцову на Соборній площі. В першу чергу реставратори замінять стикувальні шви між плиткою, закриють тріщину на бронзовій статуї і змиють фарбу, якою вандали розмалювали мармурове покриття. Написи фарбою, це дуже часто у нас зустрічається. Також достатньо велика кількість є пошкоджень, пов'язаних з тим, що на постамент сам залазять люди, катаються на роліках, скейтах. Це, на жаль, псує сам постамент і його оздоблення. Роботи триватимуть 3-4 дні. На все про все місто заплатить виконавцю 135 тисяч гривень. Така вартість обумовлена необхідністю використовувати хімію відомої французької фірми. Вона не зашкодить ні мармуру постаменту, ні самій скульптурі. После очистки всех поверхностей гранит вскрывается также химией специальной этой же фирмы, которая служит для защиты камня и для более легкого удаления в случае, допустим, загрязнения данного памятника, там граффити или другими какими-то загрязнениями. Точно так же эта химия способствует легкому удалению всіх загрязнень. Надати свіжого вигляду вирішили і іншим пам'яткам. Наступними в черзі три пам'ятки міста. Обирали ті, які більш занедбані. Ми зможемо приділити увагу і куточку Стара Одеса, ми зможемо приділити увагу і Левовій Львиці. Дуже складна ситуація із пам'яткою Діти та Жебеня. Він в дуже поганому технічному стані. І та відбита ніжка, що була там нещодавно вандалами відбита. Всі роботи планують завершити до початку туристичного сезону. Оскільки вони обійдуться місту, поки сказати не можуть. Але в минулому році на ці цілі загалом витратили біля 300 тисяч гривень. На цей раз сума буде вищою. Між британським Стоунхенджем та загадковою колонадою Одеському парку Перемоги спільним є не тільки народна назва. Обидва об'єкти вже давно не використовуються, а їх поява викликає багато питань. Різняться два об'єкти тільки долями. Якщо англійські моноліти давно і надовго стали символами британських островів, то одеські скоро замінять на куди більш корисний об'єкт. Ось вам і ті ще новини. Декілька десятків брудно-білих колон, над ними ще декілька балок. Споруда вкрай незрозуміла і, як виявила перевірка, ще й небезпечна. Після аналізу Стоунхендж у парку Перемоги був визнаний аварійним. Вердикт чиновників безапеляційний. Демонтаж, і він уже почався. У нас було предложення. Сьогодні в парку Побєди є то, що не використовується ніким і несе опасність для одеситів. Є предложення,
есть разработанный проект коммунальным предприятием, и есть инвестор, который захотел городу подарить такое место отдыха. Я считаю, это плюс для района Приморского и для города в целом. Замість загадкового Стоунхенджу у парку планують зробити ще одну розважальну зону. Фронт робіт виглядає приблизно так: демонтувати колони, облагородити територію, розбити клумби, встановити лавочки та висадити дерева. Все це повинні зробити до кінця літа, причому за позабюджетні кошти. Є чоловік, одесіт, нерівнодушний, який захотів зробити в Парку Победы добре діло. Я вважаю, що це дуже класна ініціатива чоловіка, який має можливість сьогодні вложити свої фінансові средства в город, в район і нічого не просять взамін. Ну і головне, на цьому місці хочуть встановити сцену, яка буде нагадувати легендарну ракушку із парку Шевченка. Там планують проводити різноманітні концерти та юнацькі гуртки. Одеситам така ідея очікувано сподобалась. Коли затронули цю частину, я, чесно говоря, була дуже рада, що тут з'явиться нова площадка, що тут буде сцена, що тут буде звучати музика. Можливо, тут будуть виступати наші діти. Ну, я тільки за. Как бы не против. Я смотрю, облагораживаются парки, все раньше было, конечно, не пройти здесь. Сейчас вот плиткой постелили. В общем, все красиво. Пускай делают. Все это к лучшему. Ну і дещо цікаве. Так, у ході проведення обстеження Стоунхенджа виявилось, що за приміщення перебуває під ним. У ньому за проектом повинна була зберігатись вода для поливу. Тому на одну загадку менше, а на одну концертну сцену більше. Задоволеними залишаються більш-менш усі. У далекому минулому залишились ті часи, коли туберкульоз вважався виключно хворобою безхатченків та наркоманів. Через те, що сухоти поширюються повітряно-крапельним шляхом, постраждати від неї може кожен, в незалежності від соціального статусу. Тому і профілактика цього захворювання стосується кожного із нас. Епідемія. Саме так багато лікарів характеризують ситуацію з туберкульозом в Україні ще з 90-х років. За цей час кількість хворих не лише не зменшилась, а навіть зросла. Якщо у 2018-му їх число складало 1113 осіб, то вже через занеповних 3 місяці 2019-го загальна цифра зросла до 1245. Окрім того, хвороба має схильність до мутації, а методи боротьби ледве встигають за нею. Для таких цілей цьогоріч в 11 центрах первинної медико-санітарної допомоги обіцяють облаштувати нові пункти для збору. Мокротиння. На закупку сучасного обладнання із бюджету вже виділили 70 тисяч гривень. Краєугольним камнем діагностики туберкульозу є ісследування мокроти. Так от, її ж потрібно здавати красиво, культурно, цивілізовано, для того, щоб не інфіцировати всіх вокруг, поки один пацієнт десь здає мокроти. Це має бути пункт збору мокроти. Він має бути відповідним образом оборудований. У планах Департаменту охорони здоров'я фігурує і поява пересувного флюорографічного апарату. Буде це машина чи автобус, поки що не вирішили. Але у його необхідності сумнівів немає. Але головне, пересувний апарат – це можливість вчасно діагностувати туберкульоз у безхатченків. Вони потрапляють до групи ризику частіше за інших. І особливо це актуально в зимнє час, коли многие люди, которые нуждаются в помощи, стягиваются в одно место. Это, ну, вы сами, наверное, знаете, это и Куликово поле, это и еще где-то, где им организуются пункты обогрева, пункты питания. Это столовые для... социальные столовые для бедных. То есть там будет работать такой передвижной флюорограф, что повысит во много раз выявляемость. Проте вчасна діагностика не зарадить проблемі, якщо хворі не приходимось повний закінчений курс лікування. Тому для їх заохочення створили нову мотиваційну програму. Пацієнтам, що приймали всі необхідні ліки, непреривно 23 дні у якості матеріальної винагороди отримуватимуть продовольчі картки. Їх сума невелика – 300 гривень. Проте лікарі вірять, що це не лише попередить ускладнення, але й подіє як профілактика захворюваності. Якщо чоловік плохо лечится и сегодня принимает препараты, завтра не принимает, он первое, может инфицировать, он же живет дольше, и он инфицирует уже не 20 человек, а 40. И кроме того, он выращивает внутри себя лекарственно-устойчивую форму туберкулеза, и все, кто заразится уже от него, должны будут пить уже совсем другие препараты и лечиться не 6 месяцев, а 18 и 20, а может быть и хирургическая операция понадобится человеку. Лікування туберкульозою довготривале та складне, а сама хвороба може зашкодити не лише одній людині, а й у всьому її оточенню. Тому краще її попередити. Регулярно відвідуйте лікаря та приймайте профілактичні міри.
Вдома, на дивані, за допомогою пари кліків. Якби ще декілька років тому хтось заявив, що встати на отримання паспорту можна настільки легко, то реакція була б, ну, щонайменше скептичною. Але сучасність диктує свої умови, і уже така футуристика стала реальністю. Мені тільки спитати. Фраза, яка вже стала класичним жартом, не тільки сильно набридає, а й приносить багато шкоди. Найбільше від неї страждає Державна міграційна служба, де виключно на консультацію витрачають левову частину робочого часу. У результаті черги, незручності і нарікання на погану роботу. Боротися з проблемами у ДМС вирішили інноваціями, розробивши чат-бот. Це питання пророблялося давно. Функція чат-боту. Вам задається декілька питань програмою, ви на них відповідаєте. І відповідно до цього програма робить висновок, яка вам потрібна послуга, які потрібні документи. Надається вам роз'яснення, де ви можете отримати цю послугу. І навіть чат-бот дозволяє дивитися стан виконання вашої послуги. Чат-бот був запущений більше місяця тому. Щоправда, працював він лише у тестовому режимі. Зараз же функціонує наповну у двох месенджерах – Вайбері і Телеграмі. Чат-бот допомагає знайти відповіді на найпоширеніші питання. Ну і головне – онлайн-сервіс простий та зрозумілий у використанні. Боту. Консультація, можна записатися в електронну чергу, перевірка стану оформлення документу або інші сервіси, всі електронні сервіси, які в нас є. Але найбільш зручним у чат-боті є можливість встати до електронної черги за необхідними документами. Новий онлайн-сервіс найбільш популярний серед школярів, які у 14 років мають подавати документи на отримання ID-картки. Спростить сервіс життя і для іноземців, яким досить важко пояснити працівникам ДМС, які саме документи їм потрібні. Тому найближчим часом планується перекласти чат-бот на англійську. Ми всі працюємо на пережитках радянського часу. Є велика проблема щодо того, що не чітко визначений перелік документів. Є випадки вимагання зайвих документів. І кожного разу бити по руках працівника – це не є таким ефективним, як те, що особа прийде з телефоном та покаже: ось перелік документів, ось ці документи, будь ласка, надай мені цю послугу. Якщо користувачів подобають чат-бот, то його планують розширити і на інші меседжери та дати до нього нові функції. Приємно, що хоча б у міграційній службі із чергами борються не збільшенням кількості працівників, а за допомогою більш інноваційних методів. Мабуть, кожна людина у дитинстві бавилася ляльками та вигадувала для неї певну історію життя. Проте для деяких такі іграшки зовсім не забава. Колекціонери впевнені, фарфорові красуні мають глибокі історичні корені, які здивують кожного і готові це довести. Такі ті ще новини. Подружжя Олени і Сергій Філіпов – колекціонери. В їх будинку більше 200 ляльок, які вони збирали протягом 10 років, і кожна унікальна. Деяким з них вже більше 2 століть, і всі вони перевезені з різних куточків планети. І у Всесвітній день ляльководів вони вирішили показати їх одеситам, організувавши виставку в музеї Блещинова. Вже доведено, що завдяки деяким лялькам історики дізнаються про традиції, обряди і навіть життя багатьох країн в стародавні часи. Але якщо ці факти легко сприймаються, то ось в те, що лялька здатна вилікувати психічні захворювання, віриться на силу. Когда человек делает куклу, он выражает то, что не может выразить словами. Он позволяет реализоваться тем чувствам, мыслям, которые он не может реализовать вербально или в какой-то такой в обычной повседневной бытовой среде. Вплоть до того, что делая куклы, человек может, ну, как правило, женщины, все-таки женщины, 99% делают женщины, и женщины могут реализовать в процессе делания кукол какие-то свои подавленные штуки. Якщо одних заспокоює створення маленьких красунь, інших – їх колекціонування. Олена і Сергій Філіпов запевняють, знаходити нові роботи, а потім дізнаватися їх історію – надзвичайно цікаво. Тому для таких же допитливих людей і був придуманий квест. Ляльки заховані серед різних експонатів, але оскільки їх тут, секрет не розкривають. Але нарахувати вдалося близько 59 порцелянових красунь. Правда, такими красивими і акуратними вони були не завжди. Більшість з них доводиться ще довго реставрувати після попередніх власників.
Киев. Они могли где-то храниться там 30-40-50 лет где-то на чердаках, еще где-то, то есть одежда может быть сырая, пропахшая, парички там в очень плохом состоянии. Бывает, что и даже если фарфоровая кукла бывает такое попадается, что там палец отбитый или вот самое, что у меня было сложное, когда голова разбита. Вот из осколков это все клеишь, собираешь, шпатлюешь, заново красишь, и получается результат. Виставка у такому незвичайному форматі буде проходити до 21 квітня. Вхід вільний. Так що втрачати таку можливість не варто. Адже не кожен день ви можете провести час з сім'єю в справжній касті, де в кожному залі панує загадкова і чарівна історія кожного експоната. Ви дивилися ті ще новини. Телефон нашої редакції 737-70-16. Також ви можете подивитися наші сюжети і програми на нашій сторінці Facebook і на сайті телеканалу MediaInform.ua. Дякую, що були з нами. Усім тільки гарних новин. До нових зустрічей.